слухаєш радіостанцію Тиса FM. Якість, якою переповнене радіо Тиса, вже оцінена багатьма слухачами. А це дає надію, що не все так погано із музичним смаком в українському суспільстві. Я люблю Тиса FM за вплив на музичні смаки. Вона надихає мене на творчість. З усього радіопростору я обираю тільки радіо Тиса FM. Ми любимо Тиса FM за хороше музичне виховання. За прогресивність та хороший смак. За якісну українську та закарпатську музику. Ви слухаєте Тиса FM.